Поки що бачимо, що засідання судді зачитали свої висновки і пішли, я так розумію, що перенесли засідання. Це було судове засідання у справі телеканалу «Інтер». Ми з Гією Гесадзою продовжуємо дивитися і говорити разом. Заступник міністра юстиції Гія, к сожалению, не вийшло у нас з вами такого повноцінного розговору, який я планувала.